Це один зі складів координаційного гуманітарного штабу Одеської області. Тут зранку до вечора щоденно працюють волонтери. Сюди надходить допомога від міжнародних донорів, а також продукти, придбані через держзакупівлі. Ми допомагаємо розгружати гуманітарку, посувати супики для наших воєнних. В общем, все, що зв'язано з гуманітарною допомогою, ми фасуємо, розставляємо і розсилаємо в різних містах. Зараз посилаємо на город Миколаїв. І хоча за свою роботу волонтери не отримують оплату, всі ставляться до цієї праці серйозно. А що дома сидіти? Помогли, а до часу таке. Не встаєте? Ну, перше час було тяжеловато, зараз ми трохи втягнулися. Ми робимо около 2000 пайків в день. Іноді 2200, іноді 1800, все залежить від кількості людей. Ну, і від того, що є наличі. Аби опрацювати таку кількість продовольчих наборів, робота тут має чітку структуру. Кожен виконує конкретні обов'язки. Організовано таким образом, що є чітка структура. Одні волонтери займаються учетом, інші волонтери займаються розгрузкою, погрузкою. Вони володіють навиками определенними, треті сортують, четверті загружають, п'яті, як ви зараз бачите на лінії, займаються формуванням пайків. В общем, робота кипить, і що ще найцікавіше, якщо не прийшов один, то на його місце становиться другой. Тобто це процес безкінечний, він відбувається з 10 утра до 17 вечора, кожен день без вихідних і праздників. Першочергово логістичні склади мали формувати стратегічні резерви для населення Одеської області. Але не можна було залишити і постраждалі регіони без допомоги. Тому з 28 березня стартувала програма «Сусіди», яка передбачає надання продовольства іншим областям країни. Зараз у центрі уваги – Миколаївщина. Щодня з Одеси виїжджають до 5 вантажівок із допомогою. Приблизно десь вже 1500 наборів ми за цей час отримали. Да, у нас, якщо брати, що у нас громада дуже велика, то нам і потрібно дуже багато. Ну, завдяки адміністрації все буде добре, ми справимося. Для людини зараз це дуже така суттєва підтримка, тому що на сьогодні то ще багато переміщених осіб, а також багато людей залишилось без заробітної плати. Навіть деякі підприємства, на жаль, не виплачують людям хоч би мінімальну зарплату, тому для кожної родини це дуже суттєва допомога. У середньому продовольчий набір важить 18 кілограмів. Одній людині його має вистачити на місяць. Ми почали це все комплектувати в продовольчий набор, який складається з 9 інгредієнтів. Цей продовольчий набор затверджений постановою Кабінету міністрів. Туди входить мука, крупа, соняшникова олія, макарони, консерви, цукор, печиво і чай. Наразі силами штабу та волонтерів сформували понад 50 тисяч продовольчих наборів. Це близько 100 тонн харчів у 60 вантажівках, які попрямували до Миколаївщини. Варто зазначити, що вся допомога обліковується. Завдання штабу – сформувати ще 400 тисяч наборів.